24-й рік він буде, як на мене, переламний. Да, він буде складний. От потрібно дуже нам готуватись до того, що оскільки Україна є все ж таки в топі, політичному топі тем країн Європейського Союзу, Сполучених Штатів, будуть чути дуже болісні для нас речі. І до них потрібно підходити з однієї сторони спокійно, дуже холоднокровно, але нам потрібно встановити власні пріоритети. Те, що важливо для нас. Не для них, що важливо, да? Коли ми говоримо, що ми там є форпостом демократії і так далі. Не за них, а за себе, перш за все. Я думаю, це буде наш рік еволюційний України і українців. І одночасно це буде такий рік еволюції, як для Сполучених Штатів, так і для Європейського Союзу.